жителей. А зачем такое? Может быть, ну, хватило бы такого, не знаю, чтобы человека повредить, чтобы он испугался, чтобы он убежал? Зачем, вот, ну, ну, как ви думаєте? Те, що у вас лежить на столі, цим не можна завдати жодної істотної шкоди, і ви швидше розлютите цього злочинця, який на вас нападає, ніж ви, ну, його там відлякаєте чимось. За винятком, можливо, травматичної зброї, але там теж є питання великі до цієї травматичної зброї, наскільки вона, по-перше, ефективна. Вона або неефективна, або вона може вбити. Причому, якщо вона вб'є, то її там практично неможливо відслідкувати за кулею, тому що там гумова така куля, яка не відслідковується, на відміну від справжньої. Александр, подожди, я хотела сейчас еще раз уточнить. Вы сказали, что у нас оружие, есть законопроект о легализации оружия, да? Оцей законопроект, про який йде мова. На сьогодні ніякого закону нема. Але є інструкції різні, там МВС і так далі, які певним чином, значить, регулюють зараз, незаконно регулюють, бо закону нема. Вони регулюють всі ці питання. Наприклад, у нас зараз для всього населення дозволена така вогнепальна зброя, як довгоствольна, гладкоствольна, це мисливські рушниці, нарізні карабіни, це напівавтоматична нарізна зброя, наприклад, автомат Калашнікова без функції автоматичного вогню, снайперські гвинтівки і так далі. Це все можна без проблем. Це будь-хто, ну там за певних умов, там починаючи з певного віку, за відсутності судимості і так далі, будь-хто може купити. Також у нас фактично легалізований нарізний короткоствол, про який йдеться, але він легалізований не для всіх, а для певних обраних каст. Це працівники МВС, прокуратури, а також будь-який громадянин може отримати так звану нагородну зброю, але, як правило, вони отримуються або за хабарі дуже великі, або з волі там міністра МВС, тому що він це власним, значить, наказом регулює. І це абсолютно неприйнятно. Тобто ми що ми маємо? Ми маємо якусь касту обраних, чиновники, депутати, інші якісь бандити, я не знаю, там якісь люди, які просто мають гроші. Десятки тисяч доларів коштує така, значить, хабар коштує, щоб його нагородили цією зброєю. Нема ніякого єдиного реєстру, кому кого нагородили, значить, цими пістолетами і так далі. І ці люди ходять. Є ексцеси, ви знаєте, коли там депутати вбивали людей там, і так я далі. Я просто хотіла уточнити. Ви говорите, що у нас розрішено продавати определенне оружие, його можна купити, але це оружие не можна використовувати в защиту свого здоров'я. Це інший аспект, безумовно. На сьогоднішній день, на жаль, діють оці ще совкові норми, яких нема ніде в світі, про перевищення так зване допустимого там рівня самооборони. Що це означає? Це означає, що якщо ви, там, наприклад, дівчина, на вас нападають двоє там грабіжників, наприклад, з ножами, якщо ви їх застрелите, ви навіть з легальної зброї, ви будете винні, тому що ви, так би мовити, перевищили оці от ліміти. Ну, це абсолютний нонсенс, такого ніде нема, це було в Совєтському Союзі, досі зберігається в Україні чомусь. А цей закон 1135-1 якраз врегульовує і ці питання, тобто стають вони такими, як вони є в усьому цивілізованому світі, тобто людина може боронити найвищу цінність, значить, нашої держави, до речі, за Конституцією, це своє життя і здоров'я, будь-якими засобами, в тому числі за допомогою вогнепальної зброї. Спасибо вам огромное.